На запрошення київських військово-патріотичних організацій та школи козацько-лицарського виховання номер 207 міста Києва група вчителів та учнів Бурштинської загальноосвітньої школи номер 3 взяла участь у заходах, присвячених пам'яті героїв Крут. Своїми враженнями та думками про значення бою під Крутами для формування патріотичної свідомості нинішнього покоління українців учасники поїздки поділилися із нашими журналістами. Це були незабутні враження, це було спілкування з учнівською молоді. Це був такий порив, де учні змогли відчути, як майже 100 років назад, такі ж, як вони, діти майже, уже брали в руки зброю і захищали інтерес, національні інтереси нашої держави. Бурштинські школярі подарували своїм київським ровесникам насичену піснями, поезіями, культурно-мистецьку програму героям-крутянцям «Сплітаєм вдячності вінок», від якої вони були просто у захваті. Діти, знаєте, номер 207 дивилися з відкритими очима на нашу галицьку молодь. І ми зрозуміли, що ще у їхніх душах, ще у їхніх серцях, ще немає тієї іскорки. І нам вдалося, ми так впевнені, що нам вдалося ту іскорку в них запалити. Не приховували свого захоплення і бурштинські учні, яким випала честь представляти усіх школярів Галицького району. Мені дуже подобається їздити з старшокласниками, виступати з ними на одній сцені, покладати вінки з ними. І це для мене велика честь. Я дуже рада, що я поїхала у місто Київ, тому що я отримала просто море позитивних емоцій. І я рада, що ми виконали таку патріотичну місію. І я думаю, що ця місія є на користь нашої України. Коли ми виступали у місті Києві, мої однолітки дуже уважно слухали концертну програму. Я дуже задоволений, що їм не байдуже доля України. Та найбільше закарбувалися в пам'яті місця, безпосередньо пов'язані з подвигом героїв-крутянців. Ми побували у там церкві, яка розміщена на Аскольдовій могилі. Там всі учасники об'єднання запалили свічки за убієнних, за упокій їхньої душі. Поставили свічі за здоров'я всіх, хто сьогодні бореться за незалежність і самостійність України. І біля пам'ятника героям-крутянцям провели молитву і виконали всі учасники гімн України. А ще згадали такі до болю знайомі сторінки історії, звичайно бачені неодноразово, хоча й в сучасній реставрації, але щирі і правдиві світлини про події тієї далекої доби. Дуже приємно, що вертаючись до школи, я бачу, що все ж таки ті традиції, які підтримувалися роками в нашій школі, вони і сьогодні не згасають. Прекрасним прикладом цього є раз от святкування, присвячені раз 95-й річниці бою під Крутами. Взагалі, говорячи про школу і інтерпретацію цього всього, треба сказати насамперед, що даний бій, дане явище для українського народу – це міф. Віддання пам'яті тим, хто поліг в інших боях, яких, можливо, забули. Юнаки у цьому бої залишили все, що найдорожче в них було, бо тому що вони хотіли захистити свою державу. І для нас, сучасної молоді, не потрібно ні гладіаторів, ні спартанців. Ми маємо пишатися насамперед цими юнаками. Згадка про поїздку у Крути збережеться надовго, як і пам'ять про полеглих героїв. На Аскольдовій могилі поховали їх 30 мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт покриває, по дорозі налетить у світ.